Тут нас знаходимося на місці таких дуже страшних спогадів, місце бойових дій, де загинув наш побратим, батько, командир Олег Іванович Куцин. Для нього Україна понад усе – це були не просто слова. Це був кредо життя, яким він завжди керувався. Його бойовий шлях, він ще є далеко до цієї війни. І я йому почав кричати в трубку, кажу, ну що з татом? І от він цю фразу сказав, вона якби назавжди. Він каже, нема більше батька. Всі характеристики справжнього чоловіка, справжнього атамана, справжнього козака – це Олег Іванович. Просто, тут більше нема чого додати до цього. Куцин – це, ну, наскільки позитивна, порядна, щира людина. Він завжди заряджав людей. Куцин такий, як справжній командир, справжній батько, який віддасть останню сорочку для свого вояка. Це справді була людина-державник, яких є одиниці, які можна було порівнювати там з Євгеном Коловальцем, там, Степаном Бандерою, або з іншими якимись такими мегалідерами, яких є одиниці там на мільйони, побоюсь цього слова. Я скажу, що такі люди родяться раз, напевно, на тисячу років. За 3 дні до його смерті він постійно говорив нам, хлопці, вчіться воювати без мене, вчіться воювати без мене. Завжди він мені повторював, не забувай, хто ти є. Чи ти українець, в тебе є своя земля, в тебе є своя мова, в тебе є сім'я, і це для тебе пріоритет. Руський мір у всій своїй красі, але дякуючи Олегу Івановичу та всім воїнам, які загинули, боронячи Україну та продовжують її боронити, боротьба триває.